Ну а Донецький Шахтар зіграв свій поєдинок другого туру у Полтаві проти Ворскле. Ворскляни вперше грали після вбивства свого президента. Безперечно, що у них було завдання і бажання проявити себе як найкраще в пам'ять про Олега Майдановича Бабаєва. Вони близькі до того були, щоб все-таки здобути перемогу, але продемонструвавши характер, Донецький Шахтар, чемпіон України, зумів все-таки забрати 3 очки. І як це було у матеріалі В'ячеслава Щербо. Капітан спробував використати помилку Канібалоцького. М'яч оминув усіх. Пройшов повз опорників Шахтаря він і у цьому епізоді. Провал центру дав простір для забігання Пердути. Створеного коридору вистачило Громову для удару, який збив Василя Сачка з ніг 1-0. Там якби цепь ошибок така була, і Антон немного ворота потеряв. Реальним шансом Шахтаря міг бути пенальті. Арбітр Труханов порушення не побачив. Шевчук почав битися у конвульсіях. Далі яскравий приклад ігрових конвульсій. Фред програв боротьбу Громову, Кучер зірвався. Василь Сачко несподівано тим часом змінив захисного Марковського на атакувального Ковпака. Ставка на швидкість у контратаках не зіграла. Натомість провалився центр. Гладкий вийшов на удар і зрівняв рахунок 1-1. За 2 хвилини по тому надійшла черга Степаненка. На півсальто Непогодова ніяк не зарадило. 1-2. Нервовість матчу вийшла на пік після конфлікту Дугласа Кости та Турсунова. Раз жонглюють, руки беруть, другий раз жонглюють, руки беруть. Я розумію, що вони час тягнуть. Ну так теж некрасиво, время тянуть теж некрасиво. Я просто взяв м'яч, хотів віддати побыстрее, щоб вони швидше почали. Він мені говорить, що коли ви ведете, ви теж так, ну, время тянули. А ми так не жонглюють, так, а суперника так не уваження, у нас нет такого. Натомість Далку спробував відігратися хоча б по-боксерському. Жертвою став Сарна. Далку отримав красиву карточку, справедливо. От ми зараз здоровались, нормально, це все емоції. Поїхали далі, це все футбол. Заведені боєм, за останню хвилину Кучер і Далко отримали по червоній карті. Серна, Коста, Турсунов по жовтій. За свого президента Ворскла билася до кінця і програла чемпіону з гідністю. Гра у цьому матчі була насправді на дуже високому рівні. І напруга, і якість гри. От якраз Сергій Вікторович, хотілося б поговорити. От давайте подивимося моменти, як збивалися м'ячі. Пердута віддає у цій ситуації. Громов, блискуча атака все-таки Ворскла. Сергій Вікторович. Хороша, швидка атака. Серна не встиг повернутися назад. Там в середині вийшла передача, в розріз пішла. И здесь тут здорово, насколько я разумею, загубил ворота, так? Он ворота потерял, и мне кажется, читать начал. Он немножко, если покажете за ворота... Дивимся момент. Пенальти чи ні? Сергей Викторович. Ну, здесь цеплял, я думаю, что было пенальти. Андрей. Для меня нет пенальти, это тоже... А что, а ну дивися. Если мячик... А вот дивися. А рукой не подбил? Да нет, это то же самое, как Шовковский покатился. Так Шовковский дістав мяч, а тут мяч не дістану. А тут, а оцей момент. Це пряма червона? Ну, здесь раз и второе, конечно. Я здесь считаю, нужно, это уже карточка. Специально. Мені теж здається, що тут навмисний удар, і тут абсолютно, да. Подивіться, міг завдати серйозної травми. Тобто небезпека завдання серйозної травми, вона мала спричинити в тому, що тут можна було показати червону карту. Ще, тим більше. Поэтому він не грав м'яч. 1-0, Ворскла вигравала, і подивіться, який момент Бараніка тут. Якби забив тут Баранік, я думаю, що вже Ворскла б не відпустила. Сергій Вікторович. Так, да, момент, звісно, стопроцентний. Ну, тут треба вратаря похвалити, тут просто зіграв великолепно. Ну і потім якась дивна заміна. От Марковський, який тримав в середині поля гру, ніби контролював, замість нього виходить Ковпак в атаку, і Ковпак, який трохи розгубився. Хоча був ще один момент, який, я думаю, що так само суттєво попливав на Шахтар. Отут Фред з Кучером не змогли відібрати м'яч у Громова, і подивіться, що як Кучер, заведений Кучер. От я вам хочу сказати, що це прихований лідер. От капітаном є Серна, а Кучер на даному етапі є прихований лідер. І тут що він міг сказати, Андрій? Ну, потому что это ответственная игра. Понятно, что так... А что я мог ему сказать? Что? Мог ему сказать, что слухай, ты, ну, еще раз вот, не побежишь? А он так вот ему и сказал. Ну, в будь-якому разі, оця розмова, от вона суттєво поміняла, Сергій Вікторович. Не, на самом деле, не зря до сих пор Кучер играет, и играет, и в сборной до сих пор незаменимый человек. Поэтому, конечно, он лидер команды. Відразу пішла атака, агресія, забиває гладкий. Чесно кажучи, не зрозуміло мені, де я постелився в цій ситуації, Ткачук, куди стелився. І тут так само мені дивно.
Подивіться, 7 футболістів, 3 футболісти Ворскли, і Степаненко забиває м'яч. Да, і всі стоять в статіки, опять ми говоримо, держать воздух, ніхто ні з ким не грає. Це теж дуже странно. Але характерна гра була така, знаєте, от така, от, яка тримала до останньої хвилини, до останнього цього. І як наслідок все, знаєте, так вибігло, як молоко. Парене молоко на поверхню вже за кілька секунд до закінчення цього поєдинку в вигляді бійки. Безперечно, що, ну, знаєте, якби не личить це футболістам. Особливо те, що зробив Далку, я вам хочу сказати, що воно тягне, ну, я думаю, що ну, дискваліфікації матчів ну, на 5 – це мінімум, можливо, навіть і більше. Те, що тут поштовхалися, ну, штовхаються один одного та з'ясовують стосунки. Бачите, Коста неправильно себе веде, Гладкий прибіг всіх рознімати. І тут Далку тут, бачите, Гладкий, Срна, відтягує Далку. І що Далку робить у цій ситуації, подивіться. Ну, це 5 мінімум. Це 15 суток, це 15 діб. Це не просто дискваліфікація, це 15 діб. Ну, правильно, Сергій Вікторович? Ні, ну, тут хук там був, звісно, прилісно. Ну, звісно, так. Справа? Да. Ні, ну, просто, що Срна після гри сказав, що, типу, ну, нічого не сталося, все гаразд, все цього. Це, от, ну, це можна викликати наряд міліції і просто здавати. Ну, як можна себе вести? Пам'ятаєте, ми в минулій програмі говорили. В минулій програмі говорили. Я ще захищав Далку, що от відмахнувся від нього там... Віда, що от він постраждалий. Ну, насправді, ну, знаєте, от десь всередині, ну, от щось є таке, знаєте, не дуже хороше у цього футболіста. Він просто, ну, в нокаут загнав Даріо Срну.